3 жовтня 2017 року, номер 2148, що привело до вкрай негативних суспільних наслідків, внести подання про звільнення міністра соціальної політики України Реви із займаної посади. З повагою, голова Всеукраїнської громадської організації Спілки офіцерів України, генерал-лейтенант Скіпальський. А тепер від себе два слова. Шановні, всі ви не витримані, так само, як і я. Тут збираємося. От я, скільки разів я приходжу на ці зібрання тихенько. От, тут третина не збирається. Сьогодні зібралося трошки більше. Ну, опять же, я повторююся, як от з Ракечків казав, шановний. От що, мало, понімаєте, дуже мало. От, всі сидять на диванах, все таке. Приходьте сюди. Після разом підемо в кабінет до губернатора, підемо далі, давайте вирішувати. Не уходьте, давайте говорити разом, робити все разом. Але виходить, поліцейські кричать, тільки поліція, Міністерство оборони і прикордонників нікого немає, тому що прикордонники кажуть, нам забороняють, приходьте на ті самі. Понімаєте? Туди ми хочемо чого добитися. Тож давайте об'єднатися, давайте щось робити вкупі. Не розбігається, тут зараз покричали і всі побігли. Куди побігли? Робіть щось! Вже на голову насирали, опустили нас ниже плінтуса. Зображайте, робіть щось! Слава Україні! Готові зробити! Готові! Розв'язайтеся, йдемо до кабінету губернатора! Всі вместе йдемо до кабінету губернатора! Ура! Алло. Так, я вибачаюсь. Зараз виступить голова нашого руху народного Ігор Клюс, а потім буде заступник голови обласної ради. От прийшов поспілкуватися. Дякую. Шановні друзі, мені стидно за нашу державу. Стидно те, що ті, які служили в армії, ті, які захищали права наших громадян, сьогодні просять спосіб протягнутою рукою копійки на хліб. Так бути не може. Як він могли народні руху області починав боротьбу за незалежність України за 65 років розрушення. Ми думали не про цю державу. Ми думали про те, що буде зовсім інше. На жаль, з кожним роком практично приходять до влади, як пасують карти, приходять ті самі люди, які мають на собі одну мету. Самі заробити. Народ для них повинен. Сьогодні при владі в нас стоїть президент, який повинен являти гарантом Конституції. Він народного руху є очолюючий Хмельницький обласний комітет з прийняття Конституції України, який вже склали 20 років назад, ми вважали, що потрібно сьогодні заставити виконувати Конституцію. Наших сьогодні виконах правильні слова про те, що сьогодні не виконується Конституція. Всі речі, які були закладені, не можуть згідно статей Конституції, не можуть бути змінені в гіршу сторону. На жаль, сьогодні в нас дві гаранти, які, до речі, збираються йти на вибори, згадайте, в 19-му році. Ви знову хочете вибрати. Ви знову хочете вибрати той парламент, який сьогодні не хоче приймати те, що вам належить. Сьогодні вам брешуть. Сьогодні вам брешуть знову. Я сам чув це перед Новим роком про те, що нарешті 1 січня 2018 року повернуться до постанови про те, щоб вам збільшити грошові виплати, тобто збільшити пенсію. Ну, але сьогодні навіть вже збільшення пенсії ви все одно. І сьогодні більшість людей України залишиться поза межею бізнесу. Так бути не може. Сьогодні не один раз в цивілізованих країнах відбувалися деякі речі. Маленькі, 5%, 6% зменшення якихось субсидій або якихось грошових виплат виводило на площі Європи, а ми йдемо до Європи, виводило мільйони людей. І їхній виступ давав результат. Ви знаєте, я згадав собі, коли десь у 90-х роках Весельников був такий представник, правда, покійний вже представник президента. Я стояв у його кабінеті, ми проводили мітинг, було 300 чоловік, він каже, це все?
От якщо б це стояло 1010, можливо, я би реагував. Ви розумієте, про що мова? Влада знає ці речі, вона народу боїться. І тому справді про те, що багато тут виступаючих кажуть, що сьогодні не всі прийшли. Їх мало. І чим більше людей, тим більше влада буде реагувати. Ви пам'ятаєте, чим починали за Януковича? На вулиці в Києві вийшли мільйони, мільйон людей стояв. Реакція була. Реакція була, яка кінчилась тим, що ми президента не стали. Але я ще і ще раз повертаюся. Правильні ваші вимоги, правильні деякі речі, які пропонують, можна перекривати вулиці, а чи чисто мирний захід, який можна робити. Але як заставити інакшу владу? Я думаю, ви знаєте, не хотілося б, але вони забули, що сьогодні вони довели до крайності військових, а військові це ті, які мали якусь справу зброєю, а це страшно вже стає. І тому стоїть інакше питання. А це ваші виступи можуть бути дуже сильними. І ви, я вважаю, що ви можете добитися, якщо ви об'єднаєтеся, зробите те, що ви сьогодні багато яких речей ви пропонували. Народний рух підтримує. І останнє. Я тільки, щоб нас голова сьогодні Верховного, голова Народного руху України, народний депутат Кривенко, я тільки, щоб послав йому смс-ку і запитав, чи ви підписалися під зверненням, як коли я отримаю відповідь, я вам про це скажу. Беріться, поборете, так сказав Шевченко. Слава Україні! Так, шановні учасники нашого зібрання, не всі знають, не всі були, завдячуючи тим виступам нашим попереднім, у нас тільки одна область в Україні прийняла на сесії рішення щодо перерахунку пенсій військовим і правоохоронцям. Це можна подякувати полковнику Володимиру Васильовичу за конкретні справи, він проводив відповідну роботу, «Свобода», «Мишко», «Наша Україна». І от завдячуючи Валерію Ліскову, бойовий полковник пройшов Афган, пройшов АТО, заступник голови обласної ради. Йому надається слово. Доброго дня, шановні ветерани військової служби, силових структур. Депутати обласної ради стурбовані даною ситуацією. І на минулій сесії за зверненням від організації ветеранів Управління внутрішніх справ, ми одноголосно прийняли рішення, звернулися до президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України про перерахунок пенсії військовослужбовцям і службовцям силових структур. Чому так прийняли? Ми всі бачимо, що на фоні сьогоднішніх зростаючих цін на нафту, на енергоносії, на продукти харчування, сьогодні вже і дійшла черга до людей, які чесно і віддано служили державі, які віддавали своє здоров'я, а зачасту і своє життя, ризикуючи своїм життям, для того, щоб забезпечити безпеку і мир на Україні, забезпечити порядок на її вулицях, забезпечити життєдіяльність українського народу. І ці люди сьогодні йдуть з протягнутою рукою для того, щоб купити собі хліба, заплатити за енергоносії і забезпечити свою сім'ю. На жаль, сьогодні така ситуація. І ми дуже і дуже цим стурбовані. Я дякую всім небайдужим, які сьогодні прийшли на цю площу, які сьогодні відстоюють свої права. Не хотілося б так, що в правовій державі люди, які носили погони, сьогодні йшли з протягнутою рукою. Якийсь полковник Зімбабве пішов на пенсію, сидить на березі собственного ставка і собственної віли, і забезпечений по шию всім необхідним. А ми з вами пройшли складний шлях, і сьогодні всі практично сивина на візках, і сьогодні маєте десь протягнуту рукою. Тому я дякую вам, що ви сьогодні підняли цю проблему. І ми дуже стурбовані відтермінуванням цієї постанови про перерахування пенсій. І треба, щоб вся Україна, щоб всі військовики піднімали це питання. Всі організовано. Не тільки, щоб Хмельницька область приймала рішення сесії обласної ради, а щоб всі сесії обласних міських рад прийняли рішення і звернулися до керівників держави, які сьогодні практично повернулися задом до нас, до вас, ветеранів. Тому я
розумію вас, тому що я є пенсіонер Збройних сил України і знаю, що відбувши, маючи пенсію 1800 гривень, військову пенсію, полковник, пройшов АТО рік і три місяці, мені перерахували збільшену пенсію на 900 гривень за АТО. От. Це ж не пенсія. Сьогодні тільки в магазин вийти, треба мінімум 200-300 гривень залишити, щоб купити мінімальний якийсь набір продуктів. В нас в обласній раді серед депутатського корпусу близько 1/3 – це пенсіонери або військової служби, або пенсіонери силових структур. І депутати відносяться з розумінням, тому що вони вибрані із народу, і вони разом з мене спілкуються. Бачу, от і наш депутат, от, пан Мишко, і інші депутати знаходяться тут. Вони разом з вами. Тому, шановні, давайте будемо стукати, давайте будемо вимагати, щоб цю постанову не відтерміновували, щоб вона вступила в дію з 1 січня 2018 року. І ці гроші в бюджеті є. Ці гроші є. Якщо сьогодні є гроші в бюджеті на підвищення утримання адміністрації президента, якщо є гроші на підвищення і суттєве підвищення на 20-30% утримання силових структур для того, щоб не давати можливості нам мирно збиратися, то це говорить про те, що держава стає поліцейською державою. Тому дякую вам, що ви не байдужі. Ми з вами, ми вас підтримуємо і слава Україні! Дякуємо. Слово надається полковнику, учаснику бойових дій в Афганістані, голові ветеранської організації міста Хмельницького, яка поєднує більше 26 тисяч ветеранів праці, бойових, так сказати, учасників бойових дій і так.